звати Юлія. Вітаю на моєму каналі «Море мила». Сьогодні я вам хочу показати, що у моїй посилочці товарів для миловаріння. Я замовила всі ці товари у магазині «Милоопт». Ось нарешті її дочекалася. І зараз я вам розкажу і покажу, що я тут замовила. Перед цим хочу подякувати магазину за широкий асортимент товарів, за можливість вибрати все те, що я хочу для приготування моєї натуральної косметики. Я задоволена цим магазином. Цього разу посилочка хоч трішки і затрималася, та робота магазину наскільки поставлена чітко і грамотно. Менеджера дуже вічливі, вони мені перетелефонували і вибачалися, повідомляли про деякі моменти затримки посилки, і якби я не хвилювалася через те, що десь якісь будуть неприємності, тому що я гроші перерахувала наперед, але мені чітко повідомляли про кожен крок збірки моєї посилки, відправки, і все було настільки чемно і вічливо. Я дуже вдячна їм за таку організовану роботу. Навіть був один такий момент, перетелефонували і сказали, що я замовляла мірний стаканчик, а його на складі не виявилося вже, як пізніше виявилось. І тому мені запропонували або замінити на ці кошти якийсь інший товар, або ж якби, щоб в слідуючу мою посилку ці кошти я мала змогу використати наступного разу. От якби за такі всі приємні моменти поваги до клієнта і моя велика вдячність сайту «Милоопт». Отже, це все лірика. Приступимо безпосередньо до практичної частини, до розпаковки моєї посилочки. Я зараз вам все розповім, що в мене тут є. Довгоочікувана посилка, нарешті її дочекалася. Це накладна, я вже постійний клієнт цього сайту. Заробила 10% скидку, що є досить приємним моментом. І я співпрацюватиму надалі з цим магазином. У них чудовий товар, широкий асортимент. Отже, приступимо. Замовляла я ось таку силіконову формочку чудову. Дуже гарна формочка, мені подобається. Сердечки до. Хочу я приготувати таке мило в формочках оцих до свята Дня всіх закоханих, до Дня Святого Валентина. Чудова якість формочки. Силікон досить плотний. Думаю, будуть такі цікаві милка. Далі, що в нас тут далі? Замовляла я пакетики для пакування. Їх тут 200 штук. Перераховувати я не буду. Один вам покажу наглядно на камеру. Ось такі пакетики. Вони з крафтового паперу. Вже в такий пакетик я буду класти готовий брусочок мила і пакувати, вішати бірочку, пакувати мильцем моїм клієнтам. Я вже неодноразово брала такі пакетики, вони досить чудові, милко в них дихає, мені вони подобаються. І ціною, і якістю своєю. Так, що у нас тут далі? Ага. Це замовляла я стекляну паличку. Мені дуже зручно змішувати інгредієнти під час приготування милка. Ну, безпосередньо я взяла і для того, щоб коли я буду фарбочку додавати в олійку, розчиняти, ну, такі мікрооперації під час приготування милка робити. От, це зручно робити такою паличкою. Цікава така приємна паличка. Так, далі що в нас тут? Ось такі баночки я замовляла. Ці баночки я планую приготувати, можливо, або якийсь батер для тіла, або хочу приготувати чоловіче мило для гоління.
щоб туди не було зручно діставатися помазком. Мило буде туди наливатися, тоді чоловік, який буде голитись, помазочком так там трішечки поквоться і можна буде ним користуватися. Баночки польського виробництва, плотна пластмаска, гарні баночки. Чемно закручується, відкручується, задоволена баночка, вони мені подобаються. Я перед цим уже брала таку тару для бальзамчиків, тільки маленькі такі баночки були досить гарні. Вони використані і по ціні гарні, по якості. Що в нас тут далі? Далі це Міка косметична, виробництва Германія, золотиста така. Я хочу і спробувати для штампика. У мене є штампик, який я ставлю, тому на вже готові мої милка. І, хочу посипати те місце, де якби вже буде сам штампик. Хочу посипати такою мікою для прикраси, а можливо ще кудись її використати, прикрашати там вже готові мильні брусочки. І така золотиста міка, така яскрава. Все чимно упаковано, гарно. Так, далі що в нас тут? Так, це у нас масло макадамії, виробництво Германія, 100 мл. Це доглядове масло, я хочу його використати у своїх рецептах у якості пережиру. Сподіваюсь, що мильце буде таким доглядовим маслечком, ніжне, приємне у використанні, бо я багато читала. Це чудове доглядове масло. Також щодо доглядових масел, ще в мене тут є замовлені масло календуль, також виробництва Германії, 50 мл. Це також, я читала про це масло, воно дуже чудове доглядове. Також його буду використовувати у якості пережиру при приготуванні мілка гарячим способом. Масло календуль чудово заживляє шкіру, при подразненнях корисне, буде, загалом корисний буде ефект у милові. Так, що ми тут далі є? Ще замовляла я такі бірочки чудові. Так як я вже говорила, до майбутнього свята Дня всіх закоханих, планую вже безпосередньо при пакуванні в пакетики крафтові, як буду класти милка свої, чіпляти ось такі бірочки. Це буде приємно для моїх клієнтів. Відповідно, свята і настрої виглядати. Ну і надалі, навіть вже яке свято пройде, це все рівно буде дуже приємна бірочка. Цупкенький такий картон, хороша якість бірочок, я задоволена. Так, далі що ми? Також ще одне з доглядових масел – це масло лаванди, виробник Україна. Про це масло я також читала, сподіваюся на хороші якості. Дуже я хотіла його отримати. Мене цікавить в першу чергу запах. Я хочу зараз перевірити наглядно, тому що вже не витримую. В описі було сказано, що має це масочко пахнути, відповідно. Так, дійсно, чудовий ніжний аромат лаванди. Пахне як ефірне масло. Це буде дуже теж цікаво додати таке масло у якості пережиру. Воно матиме і милий відповідний аромат, і доглядові якості. Так що спробую я. Задоволена я цим масочком. Так, далі. Далі я замовляла ось такий ментольчик, виробник Германія. Це така чудова запашна речовина, яка виготовляється з ефірного масла м'яти. Це є освіжаючий компонент у косметиці. Додають його в багато що. Я безпосередньо планую додати його у мило для гоління чоловіче. Ну, за рахунок своїх освіжаючих якостей воно буде приємне у використанні, таке мильце з такою речовиною ментол. І також ще багато таких у нього доглядових. Подразнену шкіру ментол заспокоює, якби антибактеріальні такі властивості має. Я вже його використовувала, додавала у мило. Приємно так холодить шкіру, і відповідно, чим відсоток більший, тим вища холодильна. Вищий холодильний ефект
косметики. Але там певні все рівно обмеження в межах 5%, якщо я не помиляюся. Так, ментов. Також я ще замовляла багатеньку від душок. Значить, розберемо їх всі по черзі, тому що мені теж хочеться їх всі понюхати, перевірити запахи. Одушка називається Богемія для мила з нуля. Відушки я обирала спеціально ті, що для мила з нуля. Відушки я вибирала спеціально саме для мила з нуля. Прочитала рекомендації безпосередньо на сайті Милоопт. Виробник Іспанія. Я вже брала такі відушки. Вони безпосередньо підходять для мила з нуля, тому що вони, ну, якби маса мильна, вона не гускне. Вони призначені якраз для от таких рецептів, для холодного, для гарячого способу. Я вже і брала інші запахи, не такі, як тут. Задоволена якістю. Ну, можливо, можна довіряти цим віддушкам. Вони не псують мильну масу і чудові дуже в роботі. Стійкий запах. І от наразі я повибирала з опису характеристик ці аромати. Хочу зараз їх понюхати, перевірити. Дуже чудово сайт описує аромати. Ну, якби можна із опису характеристики обрати. Значить, повторюсь, Богемія для мила з нуля, відушечка. Такий аромат. Чудовий свіжий аромат, нагадує. Схоже, в мене була віддушка, запах з Памирського. Я, мабуть, її тут і замовляла. Такий запах унісекс, я б сказала, приємний. Так, слідуюче. Мильні пузирі називається. Також іспанський виробник, також відушка для мила з нуля. Я вже не пам'ятаю, якби, що мені сподобалося в цих описах, але от, якби, читаючи описи сайта, я вибрала аромати. О, це запах чудовий. Щось солодке, тут ніби шоколад і кориця. Здається, щось є таке. І вибирала. Дуже, дуже. Це, оцей аромат, якраз я вже на ходу прокручую ситуацію в голові. Цей аромат якраз підійде для милка в оцих сердечках. Дуже в мене зразу асоціації. От. Такі сердечки з таким шоколадно-коричним ароматом. Так, слідуюча відушка – цитрусова феєрія. От я трішки вас надурила, я вже таку відушечку брала, пахне вона. Чудове поєднання цитрусів відчувається, така новорічна, але вона, ну, клієнтам вона чомусь дуже сподобалася. Я робила цитрусове таке оранжеве милко. Дуже чудово воно пішло на розхват. Тому я повторилася і замовила її. Слідуюча відушка називається «Різдвяний сніг». В описі мені щось сподобалося, хоч якби свята вже ці всі минули, але це запах свіжий, запах святковий ще. Свята попереду. Дуже мені сподобався цей аромат також. Задоволений ним. Так, далі що у нас тут? Лідяняща свіжість і морський спа. Морський спа мене, до речі, теж було, знову вас піддурила. Це запах такий чоловічий. Я робила чоловіче мило, додавала попередні рецепти ментол і от цю відушку. Свіжий запах, такий, я б сказала, чоловічий, хоча жінки також його подобали. Лідяняща свіжість, теж щось я пам'ятаю, що мені сподобалося в описі, коли я читала про неї. О, такий теж запах унісекс, легкий такий, ненавязчивий. Так, це щодо віддушок. Так, далі що у мене тут є? Замовляла я масло Шим, каріте. Це чудове масло при приготуванні мила з нуля. Я замовила його небагато, я планую його додавати як доглядове у якості пережиру, щоб мильце було ніжне, доглядове, приємне в використанні. Чудово запаковане, така гарна коробочка. Також я ще замовляла масло какао рафіноване. Це масло я використовувала при приготуванні бальзамів для губ. Також мені дуже сподобалась його якість. Я вже не один раз з ним працювала. Гарне масло. Виробник Малайзія. Масло Ши. Виробник Германія. Масло Ши.
ось так, ось так запакований це у пакетик, але теж гарно упаковане. Так, що тут далі? Оце я замовила величезний пакет стеаринової кислоти. Я вже працювала з стеариновою кислотою, вона додається для твердості мила. Дуже мені сподобалось, мило дійсно як трошечки відпочине, підсохне тверденьке з нею, не розкисає у мильниці, що дуже подобається мені, моїм клієнтам, не соплить вона. І також стеаринова кислота ще виступає як підсилювачем всіх тих доглядових олій, що додаються, такий приємний і корисний компонент виробник Україна. І тому я її замовила багатенько, щоб додавати в кожне моє мильце. Так, далі у нас тут вже це вже йдуть тверді масла, батери і рідкі. Що в нас далі тут все? Ага, це я замовляла дві баночки масла кокосового. Виробник Малайзія. Ну, кокосове масло – це масло номер один для миловарів, тому що мило з ним має чудові очищуючі якості, і всі миловари його найбільше полюбляють, бо мило з ним дуже гарно відчищає, піниться. І я також замовила аж дві баночки. У мене воно швиденько розійдеться, бо одна з основних складових моїх рецептів. Також інші базові тверді масла, такі як пальмоядрове масло, виробник Малайзія. Я неодноразово вже брала ці масла, якість чудова, мило чудове. Я задоволена якістю цих масел. Дякую магазину за можливість придбавати в них хорошу продукцію, за те, що вони турбуються про своїх клієнтів. Також пальмове масло. Всі ці масла, я ж говорю, вони основні при приготуванні мила з нуля. Також я ще замовила молочну кислоту. Окрім стеаринової, молочна кислота – це потужний зволожувач. Цей компонент додається, щоб мило мало кондиціонуючі властивості. Також я її вже використовувала. Перевірена ця кислота в цьому магазині і у рецептах мого мила. Мило чудове, глянцеве, доглядаюче, ніжне, приємні тактильні відчуття. Це таке мило з додаванням цієї кислоти підходить навіть для найчутливішої шкіри. Тому також я раджу використовувати її при готуванні мила. Так, далі в нас тут йде масло мигдальної кісточки. Також неодноразово я брала це масло, також задоволена його якістю. Чудове масличко в приготуванні милок. Милко ніжне, приємне в використанні. Також такі. Ще мені подобаються дуже ці баночки. Дуже вони зручні в використанні, така плотна пластмаска. Ну, мило. Ой, вибачте, магазин турбується. Також і про хорошу упаковку своєї продукції. Це я замовила оливкове масло, нерафіноване. Також це масло номер один серед рідких базових масел для приготування мила. Неодноразово я перевіряла його, це масло на цьому сайті. Дуже задоволена якістю. Чудова якість масла. Жодне мило не обходиться без цього масла. Перший раз, до речі, мені прислали оливкову олію, ось в такій чудовій банці. Цю баночку буде навіть шкода викидати, вона, бачите, ось, з мірною шкалою. Тут можна побачити, скільки залишилося, скільки використалося. Чудова така баночка. Приємний такий бонус від магазину. Все, отже, моя величезна посилка на цьому скінчилася. Я дуже дякую, що ви подивилися мене. Сподіваюся, будете також замовляти на цьому магазині. В цьому магазині ви не пошкодуєте. Якість і обслуговування відмінні сайту Milaopt. Ось така моя посилочка. Тепер у мене буде багато роботи.
Багато милка мені треба зварити на наступні свята. Дякую також магазину за асортимент товару, за відношення до клієнта. До наступних зустрічей, побачимося у слідуючих відео, де я вже буду безпосередньо готувати свою косметику і розповідати про неї. А сьогоднішнє відео підійшло до кінця. Ставте лайки, залишайте коменти. Дякую за увагу, за перегляд. Всім па-па. До наступних зустрічей.